Комітеті розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Росташанського. Секретар повідомляє, я ж учасник, і тому фіксував. На даному судовому засіданні з'явилися присяжник Крамаренко Карцюк, Пономарьова, Сроцюк, Горинський, прокурор Криво Шеєв, потерпілі Нудровська, Дуняк, представник потерпілого Бірюк, захисник Сіденко, обвинувачення Росташанський. Всі особи становили уповноважені перевірені, судове засідання не з'явилися представники потерпілих Патченко, Нагія, Чкомиргінський, причини ніякої суду не відомо. Дане судове засідання фіксується технічним засобом АПО. Значить, повідомляю, що автоматизованою системою було визначено основних і запасних присяжних, зокрема, основними присяжними визначено Крамаренка, Карцун, Горинського, запасними Кономарьова, Процик. Значить, згідно визначеного закону порядку, суд приводить до присяги присяжних, формується зараз, буде оголошувати прізвище, підходьте, будь ласка, за трибуну. Значить, і почнемо з основних присяжних Крамаренка, Карцун, Горинського. Відразу після оголошення присяги, будь ласка, проходьте до президії і займайте місце тут поруч. Пономарьова і Процик, після оголошення присяги, будь ласка, в залі засідання. Отже, будь ласка, Крамаренка, проходьте за трибуну. Повторюйте, будь ласка, за мною. Там у мене є присяга. Є у вас присяга. Так, будь ласка, хвилину. Я Крамаренко Ігоря Леонідовича присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено, брати до уваги лише досліджені в суді докази, при вирішенні питань керуватися законом, своїм внутрішнім переконанням і совістю, як личить вільному громадянину і справедливій людині. Так, ваші права, обов'язки, компетенція вам зрозуміли. Так, так. Так? Все. Присаджуйтесь, будь ласка. Залишіть? Добре. Я залишу. Проходьте, будь ласка. Так, Кацун, будь ласка, проходь. Я, Кацун Марія Миколаївна, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено, брати до уваги лише досліджені в суді докази, при вирішенні питань керуватись законом, своїм внутрішнім переконанням і совістю, як личить вільному громадянину справедливій людині. Права, обов'язки, компетенція вам зрозуміли. Так. Все, проходьте, будь ласка, присаджуйтесь поруч. Горинський, проходьте до трибуни, будь ласка, також пропонується вам оголосити текст присяги. Я, Горинський Володимир Георгійович, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено, брати до уваги лише досліджені в суді докази, при вирішенні питань керуватися законом, своїм внутрішнім переконанням і совістю, а як лічить вільному громадянину і справедливій людині. Права, обов'язки, компетенція вам зрозуміли? Так, ваша честь. Все, дякую. Присаджуйтесь, будь ласка, поруч з нами. Пономарьова, проходьте до трибуни, будь ласка. Я, Пономарьова Наталія Федорівна, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено, брати до уваги лише досліджені в суді докази, при вирішенні питань керуватись законом, своїм внутрішнім переконанням і совістю, як личить вільному громадянину і справедливої людини. Права, обов'язки, компетенція вам зрозуміли? Так, зрозуміли. Присаджуйтесь, будь ласка, залі засідання. Процик. Я, Процик Світлана Олексіївна, присягаю виконувати свої обов'язки чесно і неупереджено, брати до уваги лише досліджені в суді докази, при вирішенні питань керуватись законом, своїм внутрішнім переконанням і совістю, як личить вільному громадянину і справедливій людині. Права, обов'язки, компетенція вам зрозуміли. Дякую. Присаджуйтесь, будь ласка. Отже, у зв'язку з приведенням до присяги присяжних, значить, судом оголошується склад суду. Дане кримінальне провадження розглядається судом присяжних. В наступному складі судді головуючий суддя Слободінюк, суддя Сидоров, присяжні послані Крамаренко, Карцун, Горинський, запасний присяжний Пономарьова, Процик. Державне обвинувачення підтримує прокурор Кривошеєв. Присутня в засіданні сторона захисту, представлена адвокатом Цибенко. Забезпечено прибуття обвинуваченого Росташанського. Присутні потерпілі Дуняк Катерина Маркуріюна, Дуняк Сергій Савович, Настовська Анастасія Юрійовна.
представник потерпілих Бірюк. Присутні не з'явилися Панченко, Надійович. Вони попали в ДТП. Розуміло, є представник. Значить, що суд з'ясовує з приводу питання з приводу відбуття, чи довіряють учасник безплатного суду? Сторона захисту. Ваша честь, довіряємо відбуття. Обвинувачення. У потерпілих представника. Довіряємо. У потерпілих. Довіряємо. Так, відгодня не заявлено. Судом ставиться на обговорені питання щодо можливості подальшого проведення судового розгляду. За даною явки учасників, зокрема, не з'явилися інші представники. Значить, повідомлено, що в ДТП трапились, там вирішують питання пов'язане з оформленням цієї ситуації. Є заперечення? Прокурор, представник? Немає. Потерпілі можливо без ваших представників інших розглядати? Можливо. Можливо чи ні? Ви кажіть, можливо. Можливо. Продовження цього всього, а основне повинні бути представники наші. Основні такі питання можна розглядати як продовження, як що там ще є, а основний, коли буде підходити до розгляду справи, щоб були адвокати. Тобто розпочати можливо, так? Так, да, розпочати можливо. Я такої ж думки. Можливо. Захист. Може, це можливо розпочати. Можливо, але обвинувачений. Не заперечу. Суд ухвалив з урахуванням того, що інтереси потерпілих представлені представником, зокрема адвокатом Бірюком. Суд вважає можливим продовжити розгляд даної справи за даною явкою учасників. Що? Я хочу сказати, що 28 числа визивають Верховну Раду в слідчу комісію по розслідуванню, то я не знаю, як там. 28 січня. Щоб можна було 28 січня. Тимчасові комісії це все. Розуміло. 28 січня, значить, візьмемо до уваги. Так. По даній справі цивільні позови заявлялися потерпілих представників? Заявлялося. Є? В справі є. Я вважаю, я просто вступив справу чуть трошки пізніше, зараз не можу вам точно конкретно сказати. Так, розпочинається судовий розгляд. Значить, пропонується прокурору оголосити короткий виклад. Чи повний текст? Є клопотання про повний текст обвинувального? Короткий можливий, так? Обвинувачений можливий короткий текст? Будь ласка, прокурор, у потерпілих немає заперечень, щоб короткий текст оголосити? Немає. Потерпілих? Немає писали? Будь ласка, тоді короткий текст обвинувального акту. Розшанський Юрій Вікторович обвинувається у місті протиправному заправлінні складі інших людей, вчинив особливо жорстокістю у місті вбитих вчинному при наступних обставинах. Так, 29.12.2017 Розшанський Юрій Вікторович, 25.2004 року народження, у вечірній час знаходиться за місцем свого проживання, що розташований за адресою Київського Лисоїжинського району, що будинує вулиця Сонячна 5, де розповідають спиртні напої разом з своїм Сватом Мамченком. Близько 17 години 20 хвилин Росошанський вийшов з дому та направився в бік до пункту громадського транспорту, що знаходиться неподалік його місця проживання. Цей час близько 17 години 30 хвилин Островська і Сергіївна. До цього 1909 року народженого шутом таксі номер 355 сполучення міста Київ з Володимирі приїхала з зупинки громадського транспорту, розташований подалік від станції метро Героїня Пора у місті Київ до села Зимилі, Вибіцький район Київської області. Вийшла з зупинці громадського транспорту, що розташований по вулиці Сонячній, так вийшовши із громадського транспорту на зазначеній зупинці Ноздоровська, зустріла Росошанського Юрія Вікторовича, з яким останнє протягом тривалого часу перебувала в непризнаних відносинах. Котрий цей час проходив поблизу зазначеної зупинки громадського транспорту, почала вирукувати на адресу повернення принизливого змісту, в тому числі не називала його вбивцем. Після чого Росошанського на ґрунті довготривалих непризнаних відносин пов'язаних із розв'язаним судової справи за фактом порушення права здорового руху, спричинила смерть рідної сестри Назаровської, Петінської ЄСР. Обвинувачено в даному кримінальному провадженні син Росошанського, Росошанський Дію, виникнув умисел на вмисне протиправне заподіяння смерті Назаровської і особливо жорстокості. Реалізуючи свій злочинний умисел, спрямовано вмисне протиправне заподіяння смерті інших людей і особливо жорстокості Росошанського, знаходиться на тому ж місці День Назаровського, триваючи в стані повністю, не користуючи
чи відсутністю сторонніх осіб, діючомуся, бажаючи настання смерті потерпілих, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свій дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки та бажаючи настання, використовуючи ніжники, знаходяться в внутрішній кишені куртки, в якій був одягнений, вражаючи свою жорстокість, розуміючи завдання потерпілих особливих страждань шляхом спочинення останніх великих кількості телесних ушкоджень ножем, які утримував в праві руці наніс на Здоровський, 15 ударів в область життєво важливого ухорення, саме шиї та обличчя, зокрема, з Міністерством комісії кримінальної експертизи, номер 3/4/17 по отриманого рану правої бокової поверхні шиї, яка відноситься до тяжкого телесного ушкодження. За критерієм небезпечення життя, по отрізаному рану передньої поверхні шиї, яка відноситься до тяжкого телесного ушкодження, критерієм небезпеки для життя, по отрізаному область підборіддя, яка відноситься до ушкодження середнього ступеня чашки, за критерієм керувалося розвитку здоров'я та легкі тілесні ушкодження, що причинили та почасний розвиток здоров'я, а саме по отрізаній рані у ліву заушну область, передній поверхні лівої ушної раковини, 4 по отрізаній рани підборіддя у верхню третину шиї, праву бокову поверхню шиї 2, по отрізаних ударів у середню третину шиї в область правого кута роту, наслідну рану на верхній губі справа, тим спочини потерпілі фізичних страждань. З метою приховання сидів злочинів, Шанська після нанесення інтересів походження Збровський, триваючи на тому ж місці, підняв його на Збровський, поклав на своє плече та пішки пішов у матері публічних міста. Що чекає неподалік саме Дмитрій Дмитрій Старйом Сінський. Зійшовши із стіном на Збровський до річ Кіска, саме до грунтової ділянки на горі Братовного мосту, що дороги сполучення Київ округ, Росошанський, поклав на Збровський на березі річки з метою уникнення кримінальної відповідальності, шляхом зміни обстановки вчинення злочину. Зняв з її тіла одяг, у який вона була вдягнена, а тіло кинув до річки. Далі Росошанський, залишивши тіло на Здоровській, повернувся до місця свого проживання за адресою Київська область Лужицька район, суду Демиді вулиці Сонячна 5, забравши її одяг із собою і в подальшому знищив речі шляхом спалювання. Дмитро Здоровський з'явився до комісійної судово-медичної експертизи за номером 3/4/17 ФЗК Київської обласної судово-медичної експертизи. Настало внаслідок нанесення отрізаних ран шиї подорожнових каналів, в яких відмічається пересічення магістральних судних шиїв праворуч, блокуючого нерву, ушкодження тракеї, що призводить до гострої втрати, аспірації при обдиханні шляхів, розвитку шоку. Обставини, що тягнуть покарання, входять до осіднього встановленого тіньового злочину та алкогольного сп'яніння. Все вас. Так, значить, по справі заявлено, як вбачається з матеріалів, три позовні заяви. Значить, позивач Доняк Сергій Савич, Мадруска Анастасія Юрівна і Доняк Катерина Маркурівна. За процедурою мають бути оголошені потерпілими, я представником позовні заяви. Достатньо оголосити прохальну частину. Немає заперечень? Чи оголосити заперечень? Обвинувачення у інших учасників немає? Потерпілий, будь ласка, представник. Є у вас позов? Ваше, ну, з собою немає, вважаю. Тому що ті якраз підготовлені заяви були... Іншими представниками, значить, тому надаються вам позовні заяви. Вони йдуть по черзі. Достатньо обмежитись, хто, ну, хто подає позовну заяву, предмет позову і прохальну частину. Відповідно до чинного законодавства було подано цивільні позови в межах кримінального провадження, яке в даний час розглядається судом, де, зокрема, є позовачем Дивняк Сергій Савович про стягнення відшкодування шкоди завданої смерті фізичної особи, яка полягає у завданні моральної шкоди, яку потерпілий цивільний позивач оцінює в розмірі 1 мільйон гривень. Про що просить суд стягнути з Росошанського Юрія Вікторовича. Також було подано позовну заяву від Наздровської Анастасії Юріївни, яка теж заявляє позовні вимоги у розмірі моральної шкоди у розмірі 2 мільйони гривень, матеріальна шкода у розмірі 37 тисяч 970 гривень. Також просить суд стягнути звіт з Росошанського обвинуваченого Юрія Вікторовича, вказані суми. І також було заявлено
позовні вимоги позивача Дуня Катерини Меркур'ївни про стягнення з відповідача обвинуваченого Рошосанського Юрія Вікторовича моральної шкоди в розмірі 1 000 000 гривень. Прошу потерпілі цивільні позивачі просять позов задовольнити повному обсягу. Так, ставлю цю особу обвинувачено. Росташанська, назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я, по батьків. Шалки Юрій Вікторович. Дата, місце народження ваше? 6 мая 54-го року. Громадянство України? Україна. Сімейний стан? Ну, сімей, сімей. Ви одружені офіційно? Так, да. Ні, офіційно ні, але жена много років. Ну, чекайте, ви перебуваєте офіційно в шлюбі чи ні? Офіційно в шлюбі ні. Проживаєте в цивільному житті? Чи ні? Так, так, так. Добре. Освіта яка у вас? Не закінчено вище. Середньотехнічне образование. Закінчено освіту професійно-технічне. Ви отримали спеціальність? Середньотехнічне, техніку, радіопорту. Ну, правильно. Ви отримали якусь спеціальність, так? Так. До затримання ви офіційно працювали? Так, постійно робив. Де ви працювали, в яка посада, підприємство? Водієм Київенерго. За якою адресою проживаєте? Демидова, Радянська, 10. Так, це село Демидів. Лижинський район, вулиця Радянська, 10. Радянська, зазначена Сонячна. Нова назва. Нова назва, так, Сонячна. Сонячна, 5, так? Раніше ви були судимі? Вам обвинувачення зрозуміли? Так. Да. Свою вину визнаєте? Не визнаю. Показання ви не відмовляєтесь давати? Ну, по справі будете давати показання? Так, буду. Розумію. Треба вислухати свідків. Ну, по процедурі ми будемо визначатися. Зараз йде мова про те, чи ви погоджуєтесь давати показання взагалі. Погоджуєтесь. По справі заяви на цивільні позови були оголошені прохання частина щодо відшкодування матеріальної моральної шкоди. Позови визнаєте, не визнаєте? Я не мільйонер. Ну, достатньо короткої відповіді, так або ні? Ні, звісно. Не визнаєте? Розумію. Присядьте, будь ласка. Ставиться на обговорення питання щодо порядку та обсягу дослідження доказів по справі по позиції прокурора. Ось щодо порядку, то спочатку пропоную викликати, допитати свідків обвинувачення по питанню, про які подавалося на першому судовому засіданні. Потім, відповідно, допитати обвинуваченого і посудити матеріали, які матеріали провадження, які не доводять йому обвинувачення. Допит потерпілих пропонується сторона обвинувачення? Допит потерпілих, так, тому вже після свідків. Після свідків, так? Так. Розумію. Представник потерпілих. Ну, я би лише звернув увагу, хотів би, щоб спочатку обвинувачення дав свої показання. В зв'язку з цим подальше допит свідків і перевірити ці показання доказами. Потім вже допитати потерпілих. Потерпілі, а ви залишились, так? Да? Підтримуєте представника думку свого? Так. Да. Ну, присядьте, будь ласка. Сторона захисту. Ваша честь. Ну, моє клопотання щодо обсягу та порядку дослідження доказів. Ця думка викладена в письмовому клопотанні. І з вашого дозволу я оголошу його і потім заявлю клопотання про приєднання до матеріалів. Добре, оголосіть, будь ласка. Відповідно до частини першої статті 349 суд з'ясовує учасників судового провадження щодо обсягу та порядку дослідження доказів. Думка сторони захисту щодо обсягу та порядку дослідження доказів полягає наступне. В реєстрі матеріалів досудового розслідування міститься інформація про те, що постановами слідчої 1 лютого, 13 лютого, 6 березня та 20 квітня 2018 року визнано речовими доказами 176 предметів, а саме 65 ножів, які було вилучено в різних місцях села Демидів, 9 ножів, які було вилучено біля місця, де був виявлений труп потерпілий, в тому 14 акт у справі 212. Один чоботарський ніж, вилучений під мостом через річку Кіска в селі Демидів. Один канцелярський ніж, вилучений в селі Старі Петрівці, том 14, курс справи 176. Один ніж було вилучено біля церкви в селі Демидів, том 14, курс справи 177. Два гіпсові зліпки сліду транспортного засобу, вилучені неподалік від місця
де був виявлений труп потерпілої, в тому 14 акту справи 180, 27 пакетів із зразками грунту, вилученого в селі Демидів, з метою встановлення місця, де було вчинено вбивство, том 14, аркуш справи 212. Спідниця жіноча блакитного кольору, яку було вилучено біля входу на станції метро Героїв Дніпра, том 14, аркуш справи 158. Шорти чоловічі, які було вилучено в місті Києві, по вулиці Озерна, том 14, аркуш справи 159. Інші предмети. Необхідно врахувати, що слідчий визнав доказано багато речей, які не мають відношення до цієї справи. Зрозуміло, що жіноча спідниця блакитного кольору вилучена біля станції метро не має відношення до цієї справи, з огляду на той факт, що 29 грудня 2017 року потерпіла була вдягнена не в спідницю, а в штани темного кольору. Шорти також не є речовим доказом у цій справі, бо вбивство сталося не літом, а зимою, а канцелярським ножем неможливо спричинити рани, які виявлені на тілі потерпілої. А тому немає сенсу досліджувати речі, які хоч і визнані доказами у цій кримінальній справі, але не мають відношення до предмету доказу. Необхідно врахувати, що у справі відсутні прямі докази, відсутні свідки самої події злочину, незважаючи на те, що у цій кримінальній справі в якості свідків було допитано 648 осіб. Однак не було встановлено час, місце, спосіб та засоби вчинення цього злочину. Не був знайдений одяг потерпілої, не був знайдений сумка, гроші, газові оболочки. Це обвинувачення Росошанського тримається лише на двох штучно створених доказах, сфальсифікованих результатах молекулярно-генетичних експертів. Щоб з'ясувати істину в цій справі, необхідно встановити наступний обсяг та порядок дослідження доказів. По-перше, доцільно розпочати з дослідження протоколу огляду місця події від 1 січня 2018 року, де був виявлений труп потерпілої, оскільки цей документ є найбільш інформативним в цій справі. Том 2, аркуш справи 39-40. Це місце знаходиться за декілька кілометрів від автобусної зупинки, де за версією сторони обвинувачення сталося вбивство. В цьому місці виявили сліди автомобіля. А тому необхідно дослідити гіпсові слідки, які були зроблені слідчим, зі слідів протектора автомобільних шин, що були виявлені на відстані 8 метрів від трупів. Том 2, аркуш справи 40. Все це доводить, що 29.12.2017 року невідомі злочинці використовували автомобіль для перевезення потерпілих. І цей автомобіль бачив один із 648 свідків, допитаних під час досудового слідства. Тому, по-друге, необхідно допитати свідків. Насамперед, необхідно допитати найважливішого свідка в цій кримінальній справі громадянина Костючика Леоніда Нечіфоровича, який проживає в селі Дима, вулиця Соборна, 79, квартира 38. Цей свідок звернув увагу на підозрілий мікроавтобус із затонованими вікнами, який стояв із увімкненими аварійними вогнями 29 грудня 2017 року, проміжок часу між 17:45 і 18:15 біля мосту через річку Кіска в селі Демидів, саме в тому місці, де 1 січня 2018 року був виявлений труп потерпілої, пункт 13, аркуш справи 187-188. Цей підозрілий мікроавтобус стояв біля місця злочину саме в той час, коли увірвався телефонний зв'язок з потерпілим. Цей мікроавтобус зафіксувала камера відеоспостереження, розташована в селі Демидів, том 5, аркуш справи 12-22. Свідка Костючика було допитано майже одразу після виявлення трупу. Проте, на жаль, слідство не знайшло цей мікроавтобус, не зуміло розкрити цей злочин в гарячих слідах, а повісило вбивство на Росошанського. Тому необхідно дослідити докази, які спростовують обвинувачення. Необхідно допитати свідків, які спростовують версію сторони обвинувачення, що вбивство вчинив Росошанський по вулиці Вербовій, селі Демидів. Допитати свідка Оряпова Олена Миколаївна, проживає село Демидів, вулиця 40-річчя Перемоги, 3, том 11, аркуш справи 110-115. Вітряна Олена Миколаївна, проживає в Демидів, вулиця Вербова, 21. Коваль Юрій Васильович, який проживає в Києві, вулиця Радужна, 2А, квартира 171. Чернєченко Микола Якович, який проживає в СНТ Димар, вулиця Шевченка, 70А, квартира 14. На досудовому слідстві вищевказані свідки повідомили, що вони знаходились в магазині, розташованому біля автобусної зупинки по вулиці Вербова, селі Демидів, в період часу, коли за версією сторони обвинувачення сталося вбивство. Проте нічого підозрілого вони не чули та не бачили. Допитати свідків, які на досудовому слідстві дали свідчення, що у Ноздровської Ірини склались конфліктні відносини не лише з родиною Росошанської, а й з багатьма іншими людьми. Тому необхідно допитати свідка Пономаренко Юлію Михайлівну, яка проживає в селі Димитів, вулиця Вербова, 3, том 17, аркуш справи 17-18. Димура Микола Олександровича, який проживає в селі Димитів, вулиця Полева, 22. Волкова Ольга Миколаївна, яка проживає в Димитів, вулиця Вербова, 36.
Сиденок Микола Панасович, який проживає серед Демидів, вулиця Сонячна. Кунова Лідія Володимирівна, яка проживає в селі Демиді, вулиця Сонячна 2. Ілліч Ігор Володимирович, який проживає в селі Демиді, вулиця Сонячна 37А. Осача Леся Павлівна, проживає в селі Демидів. Вінниченко Оксана Борисівна. Поліщук Олена Леонідівна. Іванова Людмила Дмитрівна. Сергій Віталій Вікторович, який проживає в Києві, бульвар Ярослава Грека 24, квартира 15. Том 10, 5, курс прав, 181, 188. Кітко Андрій Анатолійович, який проживає в місті Києві, вулиця Пилипа Орлика, 6, квартира 61. Лозовий Іван Іванович, місто Київ, вулиця Григорій Сковородий, будинок 7, квартира 21. Третє. Необхідно дослідити докази, що спростовують покази обвинуваченого Сошанського, які надавалися їм під час досудового розслідування. Тому необхідно дослідити протокол слідчого експерименту, коли Сошанський не зміг пронести на плечах статистику 2 років, дослідити висновок судово-медичної експертизи від 05.02.18 року, де вказано, що виключається можливість утворення тілесних ушкоджень потерпілої Ноздровської за обставин, продемонстрованих Росошанським, том 8 аркуш справи 25-26, дослідити висновок комісійної судово-медичної експертизи номер 16-К від 04.04.2018 року, де комісія експертів прийшла до висновку, що за обставин зазначених Росошанським тілесні ушкодження виявлені на трупі Ноздровської виникнути не могли, том 8 аркуш справи 227-230, дослідити протокол огляду місця події біля автобусної зупинки по вулиці Вербова серед Демидів, під час якого вилучали зразки ґрунту для визначення слідів крові, том 1 акт у справі 59-63, дослідити висновок судово-імунологічної експертизи номер 16 та висновок номер 18, згідно яких не було виявлено крові потерпілої у зразках ґрунту, вилучених на автобусній зупинці по вулиці Вербова серед Демидів, том 8 акт у справі 188-189. Четверте. Дослідити 2 сфальсифікованих висновки молекулярно-генетичної експертизи від 9.01.18 року та 18.01.18 року, визнати їх очевидно недопустимими доказами в порядку статті 89 Кримінально-процесуального кодексу України. Для керівництва поліції, яке відповідало за швидке розкриття резонансного вбивства, простіше було сфальсифікувати результати експертиз підніхтьового місця потерпілого та результати експертизи зі скобів, зі стіни, помешкання родини Росошанських, ніж відшукати мікроавтобус із затемненими вікнами та встановити справжніх вбивць. Необхідно допитати в судовому засіданні експерта Чечеля Олексія Вікторовича, місто Київ, вулиця Богомольця, 10, в порядку статті 356 Кримінально-процесуального кодексу, з'ясувати причини порушення ним порядку проведення експертних досліджень та фальсифікації результатів вищевказаних судових експертиз. П'яте. Дослідити докази, які спростують версії слідства, що знаряддям злочину є Чеботарський ніж. В судовому засіданні необхідно оглянути всі ножі, які вилучено при огляді місця події 02.01.18 року, том 2 аркуш справи 78. Дослідити висновок судово-медичної експертизи номер 2 ТР від 18.01.18 року, том 8 аркуш справи 108-111. Дослідити висновок комісійної судово-медичної експертизи номер 3 від 04.04.18 року, том 8 аркуш справи 239-261. Дослідити висновок судово-медичної криміналістичної експертизи номер 19 від 15.02.2018 року, том 8 аркуш справи 20-21. Дослідити висновок судово-медичної медико-криміналістичної експертизи номер 17К від 13.02.2018 року, том 8 аркуш справи 85-87. При цьому необхідно звернути увагу на те обставини, що Чеботарським ножем, враховуючи його розміри та форму леза, неможливо спричинити поранення, які були виявлені на трупі потерпілої. Тому необхідно допитати в порядку статті 356 Кримінально-процесуального кодексу України судово-медичних експертів Сторожкова В'ячеслав Валентинович, місто Вишгород, вулиця Кургузова 1, Вербицького Петра Петровича, місто Київ, вулиця Оранжерейна 7, Шевчук, місто Київ, вулиця Оранжерейна 7. І перейти до дослідження матеріалу. Дослідити характеристику від 04.08.2018 року, яку видала Демидівська сільська рада на потерпілу, в ній зазначаються неодноразові скарги мешканців села на неналежну поведінку потерпілих. Том 10, аркуш справи 4. Дослідити рапорт начальника відділу УКР ГНП в місті Київській області полковника Чехов, том 12, аркуш справи 162-165, якому вказується, що 11.12.2015 року до Вишгородського відділення поліції надійшла заява громадянина Дмитренка Володимира Олександровича про те, що Ноздровська ЄС погрожувала фізичною розправою. Дослідити заяву від 06.02.2016 року до Вишгородського відділу поліції
від громадянина громадянки Вінниченко Оксани Борисівни щодо хуліганських дій Ноздровської, яка висловлювала збіг заявниці нецензурних лайків, погрожувала фізичну розправу та намагалась наїхати на неї своїм автомобілем ТОМ 12 автосправи 163. Дослідити скарги від 03.03.2016 року до Вижгородського відділення поліції громадянки Поліщук Олени Леонідівни на хуліганські дії громадянки Ноздровської, яка погрожувала заявниці фізичної розправи, висловлювалася нецензурний лайк, ТОМ 12 автосправи 169. Дослідити звернення від 1.08.2017 року до Вишгородського відділення поліції громадянки Осадчої Лесі Павлін з приводу застосування Ноздровської Ірини до загінного газу до неповнолітнього сина заявниці, ТОМ 12 автосправи 165. Дослідити звернення від 16.11.2017 року до Вишгородського відділення поліції громадянина Щербак Юрія Олександровича з приводу вчинення протиправних дій Ноздровської та її матір'ю Дуня, ТОМ 12 автосправи 165. Дослідити акт від 11.11.2014 року, складений депутатами Демидівської сільської ради Тихнієвим Ігорем Анатолійовичем та Дерев'яніковим Іваном Олексійовичем. Він підписали 12 мешканців села Демидів, Павленко, Нижняк, Зимура, Павленко, Ніщенко і так далі, щодо неналежної поведінки Ноздровської Ірини, яка погрожувала прокатати на капоті їх дітей. Дослідити заяву Пономаренко Юлії Михайлівни від 09.12.2014 року до Демидівської сільської ради про те, що Ноздровська Ірина Сергіївна здійснила наїзд своїм автомобілем на громадянку Нижняк Лідію Іванівну та її неповнолітню онуку Пономаренко Марію Русланівну, а після наїзду висловлювалася нецензурною лайкою. Цю заявку на 12-15 року Демидівський сільський голова було спрямовано до Вижгородського відділення поліції. Дослідити письмове звернення 33 мешканців села Димидів 09.03.2016 року до голови Демидівської сільської ради про неналежну поведінку потерпілих. В цьому зверненні йде мова про постійні погрози та залякування мешканців села з боку потерпілих. Ця заява 11.03.16 року Демидівським сільським головою була спрямована до Вижгородського відділу поліції. Дослідити рапорт від 02 січня 2018 року оперативного працівника Вижгородського відділення поліції Односум'ю, і в якому вказано, що оперативний шляхом встановлено про те, що влітку 2017 року Ноздровська Ірина мала стосунки з раніше судимим хлопцем. З її ініціативи стосунки були припинені в ТОМ 20 автосправи 3. Орган досудового розслідування не допитав цього хлопця та не перевірив на причетність до вбивства, не відпрацював цю версію. Тому сьоме, допитати потерпілих. Вважаю, що потерпілих доцільно допитувати в самому кінці судового розгляду перед допитом підсудного. Такий порядок сприятиме неупередженому відношенню суду присяжних до розсушанства. Потім необхідно допитати підсудного. Дев'яте. Надати судове доручення порядку частини 3 статті 333 Кримінального процесуального кодексу України доручити органу досудового розслідування провести розшукові дії направлення на пошук мікроавтобуса із затемненими вікнами, який 29.12.2017 року був на місці злочину, про що повідомив свідок Костючик на досудовому слідстві. Об'єктивні факти свідчать про те, що 29 грудня 2017 року мікроавтобус використовувала група невстановлених осіб, які викрали потерпілу з метою залякнення. В даному випадку мікроавтобуси з затемненими вікнами ідеально підходить для викрадення людини. Оскільки потерпіла здійснила фізичний спротив, а про це свідчить виявлені тілесні ушкодження, стався ексцес виконавця. Потяг потерпілої, сумочка, гроші, газовий балончик не були знайдені, оскільки залишились у цьому мікроавтобусі. На досудовому слідстві потерпіла Дуня та свідок Сергієв повідомили, що потерпілою Ноздровський існував давній конфлікт з народним депутатом України Яценком Анатолієм Володимировичем, ТОМ 10 по справі 187. Із показань цих осіб, а також відеоматеріалів, опублікованих в мережі інтернет, вбачається, що останні погрожував потерпілі фізичної розправи. Таким чином, в порядку статті 333 України необхідно дати доручення провести оперативні розшукові заходи щодо перевірки причетності вказаної особи до замовлення цього злочину. Юрій Росошанський не вбивав, його підставили, його залякали, він обмовив себе, озвучивши ту версію, яку вказали йому слідчі. Вбивство потерпілий, він не вчиняв. Ну, хороша людина. Він за місяць до вбивства моєї дитини сказав, скоро поховає свою другу дитину і залишиться сама. Моя дитина не конфліктувала ні з ким. Це в мене болить серце, тому що моєї дитини немає і її обговорюють. Її заднім числом оце все пишуть. Чому не було з міліції ніяких, поки Іра була, ніяких заперечень? Чому зараз, коли дитини немає, пішли з поліції всі заяви? Чому тоді, коли вона була жива, не було нічого? А угрожали вони? Вони угрожали.
Тут почув. У мене внучка, воно є свідетель. Послухайте. Їй погано і так. Я не можу цього. Вони рішили цю сім'ю убити. Хай уб'ють, бо в мене буде інфаркт. Оцього, бо це брехня. Адвокат їхніх бреше. Потерпів. Значить, давайте, я зараз зроблю одне роз'яснення, щоб ми більше до цього питання не поверталися. Я наголошую на тому, що відбувається судовий розгляд справи. Має місце певна процедура. За цією процедурою ми маємо встановити, відбулось ця подія, чи винна особа, яка притягається до відповідальності, і чи підлягає вона покаранню у разі визнання винуватості. Ми маємо це встановити. За час цього судового розгляду неодноразово будуть виникати питання з приводу оцінки тих чи інших доказів по справі. Моя дитина собак привозила до дому. Собак привозила, лічила. А не то, що ви кажете, що на дітей наїжджала. Нащо ж так брехати? Катерина, ви не чуєте мене. Ви чуєте, ви заважаєте працювати. Я розумію ваші емоції, але ще раз кажу. Має місце процедура. Ми неодноразово будемо проводити засідання і з'ясовувати обставини справи. Певні ваші репліки, обурення, вони заважають працювати. Серйозно заважають працювати. Є сторона обвинувачення, вона буде доводити певні обставини. Є сторона захисту. Почуйте, будь ласка. Ви чуєте чи ні? Почуйте, будь ласка, якщо такі емоції будуть відбуватися постійно, ми не зможемо слухати справу. Надайте, будь ласка, можливість розібратися в цій ситуації. В тому, щоб розібратися, зацікавлені всі, в тому числі сторона захисту, прокуратура, суд так само. Ми маємо розібратися в цій ситуації за вашої присутності і за вашої допомоги. Але допомога має бути полягати в тому, щоб надати можливість спокійно, ще раз підкреслюю, оцінити всі докази, які зібрала прокуратура, і на які акцентує увагу і сторона захисту. Але за спокійну умову ми маємо поставити крапку. Тому, щоб більше цих питань не виникало, будь ласка, коли виступає захисник, а потім пізніше буде обвинувачений, будь ласка, ведіть себе стримано. Я заперечую, хай мої адвокати будуть. Добре. Не треба мені без адвокатів, оце цього. Я вам кажу про це, що будуть виступати і ваші представники, і захисник. У кожного зі сказаних осіб буде певна своя позиція. Вона може вам не подобатись, але обурюватись з цього приводу не потрібно. Суд буде вислуховувати всіх і потім робити певні висновки. Які висновки, ми не знаємо. Висновок буде потім в кінці, коли буде оголошено кінцеве рішення. Тому я вас закликаю для того, щоб не було порушень порядку проведення судового засідання. Зараз суд дав вам можливість висловитись, але це лише зараз, в тому плані, як ви зараз це зробили. Ми будемо вас допитувати, у вас в порядку показань буде можливість надати всі пояснення, які ви вважаєте за потрібне, але в рамках вашого допиту. У вас буде можливість задати певні питання, у вас, у інших потерпілих, але це також має відбуватися з дозволу головуючого. Не може бути таке, що щось не подобається, ви відразу там висловлюєте цю, так не можна. Є процедура, це засідання, це відбувається суд. Тому, для того, щоб ми ефективно працювали, будь ласка, стримуйте свої емоції, наскільки це можливо. Я знаю, це важко, тому що ми Я знаю. Як фабрикувалася справа. Тому, Катерина Маркуліна, суд єдиний раз це зробив роз'яснення, більше до цього повертатися ми не будемо. Ми не маємо достатньо часу, щоб кожного разу повертатися до цих роз'яснень. Зрозуміло? Будь ласка, щоб в нас не було цього приводу більше розмов, ми працюємо. Ганьба дитину. Катерина Маркуліна, дивіться, ви чомусь не чуєте суд. Я намагаюсь до вас довести, що є процедура, ви заважаєте. Певними своїми цими репліками. Будь ласка, у вас знаєте, є представники. Не дай Бог поховати двох дітей, і я побачила, хто на місці мене оце все чув. Хто поховавши таких двох дітей, хто нормально буде реагувати на брехню? Катерина, значить, суд змушений буде закрити.
закрите засідання, якщо це буде продовжувати. Ну просто елементарне закрите засідання, щоб ви себе привели в порядок. Ну ми говоримо елементарні речі. Порядок. Надайте, будь ласка, можливість суду працювати. Якщо ви не надасте таку можливість, значить суд не буде працювати і все. Ну інших варіантів немає. Боже, будемо сидіти. Є представники, адвокати. Вони фахово вам допоможуть здійснювати захист своїх прав. Сьогодні немає представників, нема Панченка, немає Нігеєва, який знає цю справу. Тому я просила суд, не починайте. Головне, я вас просила, не починайте. Головне, поки немає моїх представників Панченка і Нігеєва. Я казала, що продовжить йому тримання під вартою, а будемо розглядати, коли будуть адвокати. А ви почали залогу. Розпочати розгляд. Нема моїх адвокатів. Розпочати оголошено обвинувачення, яке має місце на сьогодні. Ніяких інших дій поки що не проводиться. Зараз вирішується питання щодо порядку довшого дослідження доказів. Цього не чули, мої адвокати, ні Панченко, ні Нігеєва. Так, обвинувачення, ви підтримуєте порядок, який запропонований захисником? Зрозуміло. Потерпілі, ви підтримуєте порядок, який був запропонований вашим представником? Я прошу і вас просила продовжити йому тримання під вартою. Коли будуть мої ще адвокати Панченко і Нігеєв, тоді можете розпочинати те, що головне. Я казала, головне не розпочинайте, а ви розпочали. Ви його підтримуєте сьогодні, що він зазначив засідання? Я хочу, щоб зараз тримання під вартою. Да при чому тут тримання під вартою? Ну я вам задаю питання. І адвокати. Він ще не вивчив цієї справи. Що я можу сказати? Значить, зараз обговорюється питання з приводу порядку довшого дослідження доказів. Нагадую про це. Технічне процедурне питання. Питання щодо запобіжного заходу буде вирішено пізніше. Представник, ви висловили з цього приводу. Я хотів ще ремарочку з приводу заявленого клопотання сторони захисту. Справа в тім, що у вас є практика Європейського суду, звертає увагу судів на те, що має бути належна надана якість обвинувачення, правова допомога. Але сторона захисту на даний час посилається на якісь конкретні докази, просить суддів дослідити в той час, якщо сторона обвинувачення ці докази не надала. І немає сенсу зараз звертати увагу на певні якісь, на думку захисту, недоречності чи суперечності в тих чи інших доказах. Тому що порядок визначається саме порядок дослідження доказів, допит свідків, пояснення і все інше. Конкретні докази на даній стадії не визначаються, який порядок їх буде дослідження. Ви вважаєте неналежним захистом сторони? Зрозуміла ваша позиція. Тому, суд вважає на те, щоб сторона захисту було конкретизовано, які пропонують дослідити докази сторона захисту. Ну, це суд вважає допустимим, проте оцінка має відбутися пізніше. Захист лише штрихообразно, так би мовити, висловився з приводу претензій тим чи іншим доказом. Значить, хоча суд вислухав позицію захисту в частині того, які пропонують докази дослідити. Ну, я вас щось справді, що сторона обвинувачена дає докази, вона вирішує, які докази надавати, які ні. Окрім того, хотів би ще звернути вашу окрему увагу на те, що такими заявами і клопотаннями вони мають на меті не лише встановити порядок або якісь процесуальні питання вирішити, але й вплинути на думку оточуючих і присяжних. Де створюється хибна думка, створюється, начебто були інші особи, і інший порядок, є інші підозри, де слідство проводимо неякісно. Тому вважається. Зрозуміло. Значить, суд нагадує, що суд досліджує докази не лише сторони обвинувачення, але вже й сторони захисту. Це визначено законом. Захист послався на окремі докази, які вважає докази, я так кажу, сторони захисту, так? Так, і сторони обвинувачення. Безумовно, що вони сформовані перелік доказової бази сторони обвинувачення, але в рамках судового засідання це на перспективу. Ми маємо досліджені як докази сторони обвинувачення, так і сторони захисту. Сторона захисту зазначила перелік своїх доказів. Будемо їх досліджувати і давати оцінку пізніше. В тому числі на рівні з доказами сторони обвинувачення. З приводу вашої черговості і порядку ви підтримуєте, які ви пропонували? Так, показання обвинуваченого, докази, свідки і потерпілі. Зрозуміло. Потерпілі, ви почули представника, ви підтримуєте його? Я вам скажу, зараз їхній адвокат хоче вплинути на суд присяжних. Я це прекрасно знаю. На першому суді по моїй молодшій дочці було зібрано всього 30 підписів чи 28 за Росошанських. А нам люди приходили, підписувалися 150 і більше підписів за мою дитину, за мою Ірину.
за мою, яка брала і білети доставала, і все носили. Для чого таке робити, щоб вплинути, що моя дитина така, моя дитина активістка була, моя дитина стояла на Майдані. Не Росошанські стояли на Майдані, а моя дитина стояла на Майдані. Катерина Маркович, зрозуміла ваша позиція. Присядьте, будь ласка. І не ті стояли на Майдані. Сядь. Волкова. Катерина, будь ласка, присядьте. Заважаєте, ну ми ж про це вже говорили. Підписчиків 5000 було. Катя, помовчи. Ішли за нею. Катя, помовчи. Шосту думку сторін провадження суд ухвалив дослідити докази подання справи в наступному порядку та обсязі. З урахуванням загальних вимог, які визначені процесуальним законом, зокрема дослідження в першу чергу доказів сторони обвинувачення, суд вважає в першу чергу дослідити докази сторони обвинувачення, зокрема допит свідків обвинувачення, дослідження доказів, які будуть запропоновані для долучення дослідження зі сторони обвинувачення, в тому числі речові докази по справі. Далі дослідити докази, після цього мається на увазі також і допитати після допиту свідків і дослідження доказів письмових, допитати потерпілих. Після цього дослідити докази, які будуть запропоновані для дослідження зі сторони захисту, в тому числі допитати свідків зі сторони захисту. Значить, був оголошений перелік з 18 осіб. Вказані особи не збігаються з переліком свідків обвинувачення. Згідно письмового клопотання зазначено 2 свідки обвинувачення. Можливо, перелік свідків обвинувачення буде збільшений. Значить, зараз суд не готовий визначитися з конкретними особами. Проте, значить, після допиту свідків обвинувачення будуть допитані свідки зі сторони захисту. Також після цього судом будуть досліджені докази зі сторони захисту. Якщо перелік цих доказів міститься в матеріалах кримінального провадження, прокурору будуть запропоновано надати такі докази для того, щоб ми їх дослідили поряд з доказами зі сторони обвинувачення. Після вказаних дій судом буде запропоновано надати показання обвинувачення. Значить, фактично це після дослідження всіх доказів і допиту всіх свідків, в тому числі і потерпілих. Значить, з урахуванням заяви потерпілих в частині того, щоб проводити наступні дії, зокрема дослідження доказів за присутності інших представників, значить, а також для того, щоб надати можливість прокурору забезпечити явку свідків захисту, перед цим, для того, щоб зорієнтувати всіх учасників, прокурор, чи відповідає дійсності, що свідки обвинувачення – це 2 особи. Росошанська Ольга Васильівна і Манченка Віктор Володимирович. Так, значить, ну, це 2 особи, які фактично, так кажучи, повідомили про справу, бо дійсно там було багато допитаних осіб, але більшості це просто жителі села, які повідомили, що нічого не відомо. Сторона обвинувачення сама формує перелік цих свідків, значить, зазначено в клопотанні прокурора 2 особи, які підлягають допиту як свідку, є виклику як свідки. Значить, тоді на наступне засідання вам доручається забезпечити явку вказаних осіб для їх проведення допиту. Значить, достатньо буде лише цих 2 осіб, тому що тому ми за часом не встигнемо допитати більше. Добре? Так, і по переліку свідків захисту.
свідоцтва, ну, в письмовому клопотанні вони зазначені, це питання ми будемо вирішувати. Чи дві купи? Значить, з приводу клопотання в частині надання доручення на проведення чи інших дій допиту експертів, значить, ці питання мають бути вирішені пізніше. Зокрема, надання доручень після дослідження доказів. Якщо така необхідність буде збережена, значить суд поставить це питання на обговорення, вирішить це питання. З приводу допиту експертів, значить, суд це питання також вирішить щодо частини доцільності після дослідження відповідних висновків. Якщо після дослідження висновків виникне необхідність допиту експертів, судом також це питання буде поставлено на обговорення і вирішено. Значить, в порядку статті 331 судом ставиться на обговорення питання щодо доцільності продовження строку запобіжного заходу. Це питання вирішується головуючим, проте надається можливість з цього приводу висловитися всім учасникам. Прокурор, будь ласка. Суд щодо продовження строків влади обвинуваченого, вважаючи, що даний вид запобіжного заходу для продовження, підстав щодо його зміни на більш м'який вид запобіжного заходу, відповідно, даний час не вбачається, оскільки ті обставини, за яких було вчинено даний злочин, відповідно ті відомості щодо самої особи, щодо стану її здоров'я, на даний час також не змінилися. Тому, відповідно, прошу запобіжний захід відносно Пташанського Ігоря Вікторовича продовжити. Підтримую позицію сторони обвинувачення. Окрім того, вважаю, що підстави, ризики, які були для підстави, для того, щоб брати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, не зникли. Навпаки, обвинувачений розуміє недворокість свого покарання і з таким підходом захисту вважаю, що це є доцільним залишити попередній захід. Потерпілі. Продовжити, я ще хочу наголосити на цьому, ваша честь. У нас коло нас Суні, є два охранники, просто поліцейські. Коло нас дідів немає. В Росошанської спецназ охороняє з автоматами, з усім на світі. До нас можуть заходити всі люди, охранники їх не бачать. Вони закрилися в іреній хаті і сидять. Наша внучка в старій хаті буває, коло неї немає охорони. Нам сказали, не положена охорона. Скажіть, будь ласка, я була в Ценова. Я говорила, він сказав, це суд вирішив дати спецназ росошанським убивцям з автоматами, з усім на світі. Її возили на машині на роботу, її возили на машині з роботи. До них прийшов 24-й канал, зразу вийшли ці охранники з автоматами, з усім. Можете питати, 24-й канал. У нас заходить, хто хоче, Катерина, може любе. Прохання все ж таки по суті поставленого питання. Зараз про запобіжний захід. Ви розумієте, про запобіжний захід? Ну, моя дитина зараз, внучка, без охорони. Вона зараз живе в другому місті, в другому жилому місті. В неї там охорони немає. Я за себе з'їду, не кажу, нам не треба. Чому їй не надають охорону? Чому в Росошанській спецназ? Давно нас держава видає убивцям спецназ. Скажіть, будь ласка, я цього не розумію. Нас люди не розуміють цього. Подивіться, ну, послухайте, у вас є три представника, навіть чотири, якщо не помиляю, чотири представника. Якщо у вас є потреба, вирішити питання, пов'язані з захистом когось, звертайтеся до своїх представників, щоб вони оформили відповідні документи, і ми будемо вирішувати в межах компетенції. Але, будь ласка, давайте так. По суті поставленого питання, щоб ми не відволікались, у нас також обмежений час. Ми зараз обговорюємо питання з приводу доцільності продовження запобіжного заходу. Я розумію. З цього приводу, будь ласка, висловлюйтесь. Ну я не розумію, чому в них спецназ, навірно, в них дітей побили. Ви відмовляєтесь з цього приводу висловитися? Я за запобіжний захід, тому що ми боїмося їх. Вони вбили одну дитину, вбили другу, звісно. Вбили другу дитину, звісно, в мене ще внучка є. І ще внук є. Ще вб'ють і ти, і в мене, і діда. Всіх. Це сім'я вбивці. Я такої думки, щоб тримати його під вартою, тому що і його ми боїмося, і в його є
оті є всі свідки, які адвокат Цибенко представив як свідків, да? Це його, його сина, друзі. Звісно, вони будуть всяку брехню говорити на мою дочку, на мене, так як вони зробили по вбивству моєї меншої доньки. Да? Вони зібрали там около 30 цих підписів. Я вибачаю, але послухайте мене. Вони зібрали, що ми погана сім'я. Припиняє ваш виступ. Хорошо, мене таке питання. Будь ласка, з приводу запобіжного заходу зараз питання. З приводу запобіжного заходу тримати його і далі під вартою. Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Ваша честь, просимо відмовити стороні обвинувачення прокурору в задоволенні цього питання, оскільки мій підзахисний цей злочин не вчиняв матеріалу кримінальної справи, відсутні докази про його вину. Цей злочин вчинили інші особи, які не встановлені на даний час, і цей злочин не був розкритий нашою поліцією. Тому я прошу змінити запобіжний захід на домашній арешт, дослідити матеріали справи, і нам всім стане зрозуміло, що мій підзахисний ні в чому не винен. Шановний суд, я хочу щось сказати. На попередньому судовому засіданні адвокат Цибенко заявив, що Росошанський не є убивця, що його заставили взяти цю вину на себе. Так хай скаже, хто його заставив. Будь ласка, я вас... Сергій Савович, значить, дивіться, ну ви чули також, ми на цю тему говорили. Кожен висловлює свою позицію з дозволу головуючого. Ну ви заважаєте, ну знаєте, починається базар-вокзал. Ну це серйозні речі, серйозне обвинувачення. Ви знаєте, серйозних речей, як вбивство моїх дітей немає. Ну чому ви не чуєте? Ну суд намагається вам довести, що ну, проводиться процедура відповідно, судове засідання. Я даю 100%, що ви там... Ви порушуєте процедуру, ви розумієте чи ні? Ну порушуєте процедуру, і ви заважаєте працювати суду. Тому, будь ласка, стримуйте емоції. Ну яким чином впливати? Ну скажіть, будь ласка, яким чином на вас впливати? І кажуть, він не винний. Ну ви чуєте чи? Ну, будь ласка. Ну почуйте. Може, це ніхто за мою меншу дочку не вбивав. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Можете їх перейти. Може, тут теж мою молодшу дочку дітей? Розважати, наче не вбила мою меншу дочку. Ага, чорт, я зразу не сказав, що мікроавтобус був. Ганьба продажна адвоката. Вирок. А на тебе я напишу колеги. Надо на продажних адвокатів кримінальні справи відкривати. Закрепіло відкривати цього лайку сьогодні справи. Щоб я вихали, якщо не заявляв. Справи ці документи. Справи. Це ти понафабрикованим, а не матеріали справи. Так. Ми мене не сідайте, не задовіть. Мене поклад отам роті. І сину тебе не побили. А ми хлопця такі ж самі, як ото. Вона хрестна, вона ніколи не піде. Ми бачили по етику на першому суді і на другому ми бачили по етику. Пацан, кончений. Паблотик. Довіз вівкази, не знаєте, що ви знаєте. Вівкази на все розмите, понімаєте? Свідок може сказати, що угодно, що потім не побачив.
вони там дуже купили свої свідку, вони пособирали тих наркоману Якинського сином наркотики потребляли і розпростаняли. Так, правда погиня, правда позорна. А ти відбувається до судового розслідування, рік пройшов, більше займався. Чого він мовчав? Що він не вбивав на голосі? Він же все признав, що він побував, він робив. Все признав. Він був там і за місяць до того мені сказав. Він за місяць до того мені сказав, поховає свою другу і залишиться сама. А ну подивися, скажи, що ти не казав. Ти ж мені це казав. Очі казав у магазина. Ти уродишся, ну бабуху він на суду заявляв, Роздровська, я ти плохо кончив, урод ти. А тепер викручується, як та змінюка, не получиться. Ти вбивав, ти там був. І це буде доказано. Ти не думай, що ти викручується. Ні, будеш сидіти. Так, ти не сам там був, ти не сам вбивав. Ти вбивав, але не сам. Урод, тварюка. Можна у вас питання поставити, ми журналісти. Чому ви раніше взяли провину, вину на себе, а зараз змінили позицію, змінили свої покази? Ви чуєте мене? Скажіть, можливо, вас хтось примусив? Що або хто вас до цього примусив? Хто його заставив брати на себе, хай скаже. Хай скаже, хто його заставив. Я розумію, я знаю. Як його адвокат каже, що заставили. Хай скаже, хто. Друзі, поки що суддя, колегія суддів з присяжними знаходяться в нарадчій кімнаті. От судову залу нагнали нас гвардійців, що вони жилетах. Росошанський відмовляється давати коментарі. Він раніше взяв провину за вбивство Ірини Ноздровської на себе і відеозаписи. Це кодове засідання. І сьогодні адвокат... Сказав, що вбивав. І розказав, те, як ти і ніс на плечах через сад, все, признався. А тепер відказуєшся, тебе заставили. Не, не винувати, що справа експертизи сфабрикована. Не покидаємо залу. На допит судді багато свідків. Тож слідкуємо за цією справою. Пан Росошанський готовий дати свідчення і, можливо, він назве тих поліцейських, тих прокурорів, хто саме його примусив взяти вину на себе на первоначальних засіданнях, тому він і зараз сидить громада, і активісти впевнені, що він цей злочин створював не сам, можливо, він причетний до цього, але він вчиняв його не сам. Як сьогодні заявив сам адвокат Росошанського, що Росошанський не доніс, не проніс 100 метрів. Тому так, є до слідчих і прокуратури певні питання. Громада також вважає розслідування неефективним, але, на жаль, втрачений час. Багато доказів, які можна було зібрати, вони вже знищені, і тому ситуація складна. Подождіть, бо це ще ж прийде суд. Ще ж прийде суд, завчитаю.
Наразі видаляють зали суду вільних слухачів та пресу, тому що підозрюваний Росошанський захотів провести. Ти вже уходиш? Перекурі. Бреши, что хочешь. Ви брихуй, що хочеш.
мою дитину, на одну, на другу, на нас. Скільки грязі наводить, лийте далі. Але вона поється на тебе, обратно тертяня. Ти не думаєш. Такою стороною тобі опольється, ти гарно опольється, подожди. Юрія Вікторовича, очільник кримінального правопорушення передбаченого пункту 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, відомості внесення в єдиний реєстр досудового розслідування 30 грудня 2017 року за новою санкцією цифри 1249 ухвалив клопотання прокурора щодо продовження структурального підвагу Росошанського задовольнити, продовжити строк тримання підвагу Росошанського Юрія Вікторовича до 25 березня 2019 року включно. Оголошення повного тексту ухвали йдуться 30 січня 2019 року, 8 годині 15 годин. Ухвала набирає законну силу з моменту винесення, підлягає негайному виконанню. Судове засідання усе завершено. Вибачте, що не так. Не трогай. Катя, не трогай. Не доведемо, які там були. Не доведемо, які там були. Не доведемо, які там були. І вбивав. Коли до це нам? Ви мене на роботу, але так не вдома зараз. Уже так посунути той випадок. Зараз ви можете.